Звичайно, я можу розказати про те, як це сприймається в Європейському Союзі. Я зараз кожного дня зустрічаюся з колегами. Зустрічалася щойно із школярами. 700-500 школярів присутні на таких зустрічах. І я на кожній зустрічі говорю, що ми будемо підтримувати Україну, оскільки це питання нашої безпеки. Звичайно, дискусії продовжуються. Не лише серед молодих людей, політиків, а й серед широкого загалу, широкого громадянського суспільства. Багато було сказано з того, що я підтримую. Що мене непокоїть, це те, що є питання 300 мільярдів євро чи доларів. Це майже одне і те ж саме. І, звичайно, уряди мають забезпечити рівень підтримки України на належній основі. Ми минулого року прийняли рішення про 50 мільярдів допомоги Україні. Звичайно, цього недостатньо. І минулого року пані фон дер Ляйн сказала під час конференції в Лондоні, що є приблизно 200 мільярдів плюс для відбудови України. І можу сказати на загал, що є більш-менш узгоджене рішення стосовно того, що деякі країни, такі як Австрія, Ірландія, менше проявляють бажання допомагати Україні в плані закупівлі зброї та інше. Отже, це питання одностайності, і ми серйозно послаблюємо свою позицію, якщо ми визначаємо це як гроші, які мають піти суто на оборону. Треба знайти, мабуть, інше рішення, щоб обійти ці перепони і шантажі з боку Китаю і Росії. Треба якось подолати. Гадки не маю, як це можна зробити. Звичайно, це не лише німці тут відіграють роль. Є й інші фінансові гравці, які досить є вразливими перед цими спробами шантажу. Я, власне, не дуже знаюся на правових питаннях. Не знаю, в якій мірі Велика Сімка має намір виробити це рішення. Певно, що будуть продовжуватися обговорення. Але я хочу сказати, не зосереджуйтеся тільки на військовій підтримці, коли йдеться про ці 200 чи 300 мільярдів. Не обумовлюйте це тим, що це має бути використане на зброю, на військові потреби. Я погоджуюся з тим, що сказав Стівен, що врешті-решт Росія повинна буде заплатити у будь-якому випадку. Вона має забезпечити цю компенсацію через всі ті воєнні злочини, які вона вчинила, і ту величезну руйнацію, яку вона спричинила. Ці гроші необхідно знайти і застосувати. Це абсолютно очевидно. Але зосереджуватися тільки на боєприпасах чи зброї – це було б неправильно. Коли я спілкуюся з колегами та й військовими, ми, звісно, всі знаємо, що зараз Україна перебуває в критичному моменті. Коли ми говоримо про боєприпаси, про тауруси, про інші види озброєння середнього радіусу, далекобійні, їхнє надання не залежить лише від грошей. Можу вас запевнити, це все не питання грошей. Є достатньо фінансових можливостей забезпечити всі фінансові потреби для того, щоб Україна була більш витривалою у військовому плані. Але, вочевидь, ми маємо брак політичної волі. Дійсно, пан Шольц сказав, що 90% прибутків від активів будуть іти для України, але нам необхідно забезпечити, щоб ці гроші були надані швидко та ефективно. І ми повинні використати і наші складські запаси, щоб період від рішення до безпосередньої допомоги був якнайкоротший. Коли ми говоримо про Бундесвер, про армію Німеччини, то вони не дуже задоволені всіми цими обіцянками, які Німеччина надає Україні, оскільки у нас є серйозний брак багатьох видів озброєння, і ми не можемо самі поповнювати свої складські запаси швидко, якщо надавати Україні необхідну підтримку. Отже, ми повинні знайти можливості компенсувати шкоду і якось протистояти шантажу з боку Росії та Китаю. Було б дуже добре в цьому плані, якби Велика Сімка це питання вважала одним із пріоритетних на наступному саміті. Я не хотіла би тут якось критикувати банк Євроклір. Я можу тільки сказати, що 200-300 мільярдів євро чи доларів не є конче необхідними для відбудови України. Не говорячи про те, що вони необхідні для військових потреб України. Оскільки якщо фокусуватися на цьому, це лише ускладнить цей дискурс в Європі. Як сказала Наталя, ми не знаємо, власне, яка буде ситуація у Сполучених Штатах наступного року. Чи зможе Україна забезпечити всі бюджетні виплати для лікарів, для вчителів та інші? Ми частково це покриваємо за рахунок інструменту Ukraine Facility,
Але ми повинні знайти додатково десь 200 мільярдів від Європейської комісії чи від країн ЄС, щоб допомогти Україні. Як я зрозуміла з того, що говорила пані фон дер Ляйн на конференції в Лондоні, вона буде готовою, щоб ці гроші були використані саме для цих цілей. Ось як я розумію сутність цих обговорень, які відбуваються довкола цього питання на сьогоднішній день.